Друзі, всім привіт! Сьогодні я приготую шурпу, яка стане ідеальним вибором у цей період. Адже саме зараз хочеться відновити енергію, зігрітися та зарядитися смаком. Шурпа – це не просто суп, а це справжній витвір кулінарного мистецтва, який кожен готує по-своєму. У мене теж є кілька рецептів цієї страви, але сьогодні я покажу вам особливий варіант. Для приготування прозорого насиченого бульйону я буду використовувати шийну частину. Обрала я саме цю частину не випадково, адже саме ошийок має тонкі жирові прошарки, що надасть бульйону насиченого смаку. Нарізатиму я м'ясо великими шматками, для того, щоб вони зберегли свою ніжність під час тривалого варіння. І перед тим, як відварювати м'ясо, я ще приготую овочі для бульйону. Використовувати можна будь-які овочі, які ви звикли додавати. Я ж візьму одну морквину, половинку головки часнику та цибулинку. Перед тим, як класти овочі у бульйон, я опалю їх газовим пальником. Якщо у вас немає пальника, ви можете досягти такого ефекту, просто підсушивши овочі на сухій сковорідці або в духовці. Саме така попередня обробка овочів надасть страві легкого димного аромату та зробить смак більш насиченим. Я варитиму шурпу в ось такому казані. Для цього все, що я підготувала, це м'ясо та овочі, я складаю до нього. До речі, використати ви можете будь-яку товстостінну каструлю. Потім заливаю звичайною питною водою. Додаю спеції – це лавровий лист, духмяний перець та суміш перців. Далі даю закипіти. Після закипання я знімаю пінку, щоб бульйон залишався прозорим та чистим. І потім залишаю варитися приблизно 1,5 години на дуже маленькому вогні. Поки є час, я підготую картоплю. Так як в мене велика картопля, я її нарізатиму крупними шматками. Якщо ж у вас є дрібна, то можете залишати цілою. Саме великі шматки картоплі добре зберігають свою текстуру під час варіння. Картопля не повинна розваритись, а має залишитись ось такими шматками. В мене минув час, і я буду витягати овочі з бульйону. Цибуля та часник вже віддали свій аромат, а до моркви я ще повернусь. Наступним етапом я варитиму картоплю. Для цього я її кладу в бульйон та готую до напівготовності, додавши сіль. Далі я підготую наступні компоненти, в мене це ось такий яскравий перець. Не обов'язково використовувати одразу і жовтий, і червоний перець, але вони такі були гарні, що я не втрималась та придбала обидва. Нарізатиму я їх також ось такими недрібними шматочками. Взагалі в шурпу все нарізається крупно, для того, щоб зберегти смак овочів і зробити страву більш насиченою. Тому я не роблю винятків, лише слідую загально прийнятим правилам. Перчик поки почекає трохи мене, а я займусь помідорами. Я варитиму з заморожених помідорів, ось так я їх зберігаю на зиму. Я їх використовую для перших та других страв. І після приготування ви їх зовсім не відрізните від свіжих. Якщо ж ви не робите таку заготовку, то просто берете свіжі помідори. Як зі свіжих, так і з заморожених помідорів необхідно зняти шкірку. Різниця лише в тому, що заморожені помідори я заливаю гарячою водою лише на хвилинку. Далі зливаю воду і чистю як звичайно. Для цієї страви не обов'язково брати чері, просто якщо у вас великі помідори, ви їх ріжете на частини. Далі, як я вже і казала, я повернусь до моркви. Її теж потрібно нарізати на шматочки, і я буду використовувати ось такий фігурний ніж. Далі з тієї половинки часнику, що залишилось, я трохи візьму. Ці шматочки будуть рівноцінні приблизно одному зубчику часнику.
Очистивши від лушпиння, я наріжу на невеликі шматочки. Чавити через прес я не раджу. Далі повертаюсь до картоплі з бульйоном та повертаю моркву. Одразу ж кладу помідори та перець. Цей суп вариться доволі густим, тому велика кількість овочів вас лякати не повинна. Враховуйте також те, що під час приготування вони трохи всядуться. Одразу додаю часник та ароматну приправу хмелі-сунелі. Далі даю закипіти і від засікання варю 10 хвилин. Готову шурпу я подаватиму з маринованою цибулею. Це дуже, друзі, смачно і я вам обов'язково раджу спробувати. Для цього цибулину я нарізаю напівкільцями. І для того, щоб замаринувати цибулю, я її трохи обминаю руками і даю пустити сік. Тим часом нарізаю дрібно зелень кропу, також можна взяти заморожений. Та додаю його до цибулі. Далі, як звичайно, додаю сіль, цукор та оцет. Заливаю щойно закипівшим окропом та даю трохи постояти. Обов'язково прослідкуйте, щоб під час маринування сіль та цукор розчинились, а не залишились на дні. Тим часом погляньте, яка неймовірна краса відбувається в нашому казані. Я вимикаю вогонь під шурпою та в цей час трохи наріжу зелень петрушки. Це може також бути кінза або селера, обирайте будь-яку зелень, яку ви любите. Ось і все, друзі, наша шурпа готова. Ароматна, ситна та дуже смачна. Така страва створить затишок на вашій кухні і порадує близьких. Та пам'ятайте, що найкращий результат дають любов і терпіння. Тому обов'язково насолоджуйтесь процесом приготування. Готуйте з натхненням і нехай ваші страви завжди виходять смачними. Смачного, друзі!